тільки разом з Віктором. Бо Віктор мій найкращий друг, я йому подарувала прапор, який побратими мої подарували мені самі. Самих гарячих точок. Тобто для деяких осіб волонтери – це сепаратисти? Да. Не от так. От я скажу, я стою перед вами, яка 70 разів була в АТО, яка поховала чоловіка, волонтера, найвідомішого, у якій два сина, прикордонники, ті чи офіцери також, вони учасники АТО. От, назвіться, будь ласка, якщо нас... Капітан запасу Служби безпеки. Голова Хмельницької обласної організації спілки офіцерів України Петренко Ірина. Дякую. От так. Я хочу сказати, що все, оце вже край. Я вам хочу сказати, що я тепер поставлю на вуха всю Україну і не відступлю. Обов'язково. Нарешті, от я, ви будьте всі свідками, я хвилююся за пана Віктора, тому що йому прямо в око. Ну, у нього там, я не знаю, він в окулярах чи... Ну, а дивіться, якщо мені пощастило, тому що я тоді, коли вони до нього причепилися, я його взяла так за плече, кажу, пане Віктор, піде. І що от я ж кажу, що мені, зі мною все добре. От я хвилююся за пане Віктора, що там таке відбувається, де він зараз? Він десь побіг. Це що, на вулиці вас просто? Так, да, разом з Віктором, Віктор в очі прямо, і я була коло нього. Віктор Мікарчук? Так, що сказали, що тут зборище сепарів. Це так сказав Семчишин. Це вже я, Мікола, от ви мене знімаєте негайно. Зараз це все замовлення міського голови, який саме, от він так і є, негідник, зрадник, і він саме... У мене є пропозиція тоді, всім колективом іти до мера міста. Негайно. Негайно. Заходите до нього в кабінет як власники даної міста, як головати. Треба визвати негайно цих, як його. Поліцейські негайно. 102. Давайте викликаємо. Я зараз буду дзвонити тоді начальнику поліції. Тому що понеділок у мене вже є замовлення, вони вже напали на мене вдруге. А ще до того мер міста пообіцяв мене убити за те, що я встала на захист прав учасників АТО. Тому що він землі АТО роздав своїм друзям і місцевим ділкам. І тому учасники АТО обурилися і, звичайно ж, вони пред'явили йому претензії за свої права. За це ми офіційно в Ютубі виступили учасники АТО і разом і я також виступили проти свавілля нашого міського голови, який роздав землі місцевим ділкам, а потім сказав учасникам АТО, що у них немає землі, а сам 21 жовтня влаштував аукціон з продажу землі в межах міста Хмельницького. Тобто, на вашу думку, це розплата за ваші такі дії? Ну, а зрозумійте, в цьому році, я не зважаю, тому що, коли я розповіла своїм побратимам, а дружу я з 8-м полком спецпризначення, зі спецпідрозділом Національної поліції групи КОРД, з усіма підрозділами нашого міста Хмельницького, військовими, от, і вони, звичайно ж, мене дуже чудово знають. В цьому році я отримала нагороду від Головнокомандувача Сил спеціальних операцій генерал-лейтенанта Луньова. Я увійшла в топ-9 жінок-захисниць України від Хмельницької області. Про мене написали газети «Проскурі» міста Хмельницького і газета «Сьогодні» міста Києва. Тому я в цьому році, крім цього, що отримала нагороду від міністра оборони, як найвідоміший військовий волонтер, і, звичайно, стала в цьому році найвідомішим волонтером Хмельницької області. Прославила Хмельницьку область таким самим. І за це я отримала отаке від бандитів. Це його муніципальна варта. А насправді корінні хмельничани називають його бандою СС. Банда Саша Семчишина, це правда, я дуже була сама здивована, але це так. Оця іменно банда СС на мене і напала, і на пана Віктора.
А відома адреса, де проживає особисто пан Семчишин, щоб під'їхати до нього додому? Я думаю, що він десь за містом живе. У нього він за свідченнями одного дуже відомого журналіста, якого він також побив і намагався вбити, проти якого фабрикує справи, за його відомості Семчишин украв у міста 54 квартири. Ну, це так він стверджує, у мене є така інформація. Тобто, де він може жити, я навіть не знаю. Ну, до того, як він став миром, він десь... Пред'явити обвинення, якщо не доказано. Ні, ну я ж кажу, що це така у мене є інформація, я просто кажу, що місце проживання мера, ну, у нього такі можливості, я навіть не знаю, десь він у нього був будинок за містом. А де саме, я не знаю. А ваша пропозиція? У мене пропозиція, дивіться, якщо людина називає зараз прямо в ефірі, було сказано, що в неї є підстави вважати, що це Семчишин. Є стаття 38 Кримінального кодексу України, яка дозволяє зробити громадське затримання. Що вона передбачає? Особу ми просимо пройти з нами в найближчий відділ поліції. Ми пишемо заяву про те, що особа вважає, що це він вчинив, він там чи організатор, чи були виконавці і так далі. І тоді, на хвилиночку, в райвідділі поліції його фіксують і хай розбирається у відповідності до кримінального процесуального законодавства. Це підлеглі, таку процедуру можна зробити. Я їх знала, вони вже мені погрожують. Я стверджую, що це вони, що це вони. Що це вони. Нас я відповідаю, так, як офіцер запасу Служби безпеки. І це саме, я відповідаю, як офіцер, я відповідаю за кожне своє слово. Я їх всіх бачила. Це і в його варті. Вони виконують його наказ. Тобто ці особи вам відомі? Звичайно, їх ви можете бачила. Прізвище їх назвати? Ні, ну я не можу, ну, але ми це зробимо. Ми обов'язково це виявимо. Тобто це не їх, хвилиночко, це не є невідомі особи, це є відомі для вас особи. Ну, обличчя, так, я їх узнаю, так. Окей. Тоді є два варіанти, або ми викликаємо зараз поліцію, сюди фіксуємо тут і тоді не вчиняємо інших дій, або їдемо до Семчишина. Викликаємо поліцію, міську, затримуємо. Міську, обласного, це всіх ми викликаємо, плюс ми викликаємо, хто у нас ще може бути, от. І дзвонимо тоді в Національну поліцію України, от. Тому що я знаю, які тут відносини у місцевих керівників поліції і нашого міського голови. От, не буду озвучувати, озвучуємо особисто. І, звичайно, завтра я вже говорила з міністром, з помічниками міністра оборони. Я вже, вони коли на мене напали на тому тижні, тепер вже це третій напад особисто на мене. От, і що я намагалася, просто що я ж кажу, я уявити собі не могла, що, що він був не один. Він так зустрілися, ми випадково, що я приїхала на таксі, вийшла з таксі. І дивіться, ми з ним обнялися, йде разом. І вони коли до нього пристали, а я сказала, пане Вікторе, ідемо, я його взяла, так звичайно, той момент, от, вони зробили те, що от, ви бачите у мене на обличчі у Віктора. Окей, давайте рухатися. Викликаємо поліцію. Навіщо викликати поліцію, пані Іриночко, вітаю. Дивіться, навіщо викликати поліцію? Справа в тому, що хоча поліція не є в правовій системі легальним органом, вона все ж таки є реєстраційним інструментом. Ви маєте використати ці інструменти кожного разу, коли відбуваються подібні напади, для того, щоб потім та система, яка вважає це органами поліції, не змогла сказати, що вони цього не робили. В цій системі збережеться свідчення злочину. І вони не зможуть відмовитись від цього. Це перше. Друге. Будь ласка, не треба плутати. Якби ці органи були легальними, вони би цього не робили. Вони би пішли в суди, вони би показали документи про своє конституційне походження, і на цьому все б завершилось. Але вчиняються саме силові дії, саме злочин вчиняється, бо довести документами своє правопоходження не може. Про місто Хмельницьке, воно окуповано злочинним угрупованням без документів. Дуже ганебно, що сьогодні патріотичну доктрину експлуатує злочинець Семчишин, який не може документами захистити свої права, а тільки за допомогою подібних дій. Пробачте, будь ласка, коли щось подібне розповідається там про мене, там про когось, да, про самого ж пана Віктора, це одна ситуація. Но коли свобода, в
вчиняє дії проти офіцера, проти людини, яка постійно в зоні фронту, більше 70, наскільки я знаю, виїздів. 70 в цьому році, я от вже було 69 в цьому році, 70 ювілейна поїздка в зону АТО. Це колаборація з окупаційним режимом. Більш по-чорному осоромити свобода, мабуть, не могла. Маєте розуміти про те, що або правовий шлях, або силовий неконституційний шлях. От сьогодні свобода в Хмельницькому асоціюється з рейдерством, злочинами, з антиправовими, з антиконституційними діями, з сепаратизмом. Коли на території Хмельницького заперечується дія Конституції України 96-го року. Коли не витримується верховенство права, а тільки верховенство сили. Це сором кожному хлопцю, який не пішов на фронт. Він же каже про те, що треба захищати. Не пішов на внутрішній фронт для того, щоб дотримуватись Конституції України 96-го року, а пішов чисткою до рейдера Сенчишина, щоб вчиняти ганебні дії. Проти жінки, уявіть собі оці покидьки, які, я ж кажу, що я можу щовнути пальцями і взагалі, я не знаю, що можу десь зробити. Я зараз оці всі хочу, щоб ви мене сфотографували, щоб уся Україна побачила. Я зараз ці всі фото, добре, своїм побратимам, які в зоні АТО, 8-й полк спецпризначення, спецпідрозділ група КОР, якими вже я спілкуюся, до яких я виконувала замовлення, щоб зберегти їм життя. Що такі замовлення в місті Хмельницькому не виконував жодний волонтер. І це мені така подяка від... Я навіть не знаю, як сказати, для мене він ніякий міський голова. Він цей командир своєї банди СС. Як його називають? Хмельничани. Я навіть про це не знала, це хмельничани мені підсказали, що банда Саша Сенчишина, банда СС, от така у нього назва мають, це сказали мені і військові атошники, і бізнесмени. Оце одна їхня така сама думка.